Протягом всього цього тижня російська пропаганда по кілька разів на день згадувала Запорізьку АЕС. І щоразу стверджувала, що українська армія збирається вчинити там теракт. Усім зрозуміло, що це маячня повна, та навіщо це робиться, і які ще фейки останнім часом поширюють росіяни. Про це поговоримо із представником Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Сергій Жуков з нами на зв'язку. Я вас вітаю, пане Сергію. Добрий день. Тож, 4 липня російські пропагандисти активно просували тему, що в ніч на 5 липня ЗСУ вдарять по Запорізькій АЕС. Такої інформації було багато і в усіх телеграм-каналах, які створили і контролюють росіяни. Навіщо вони це робили? Чому була обрана ось саме ця дата? Чому саме ця дата? Ну, по-перше, це не єдина дата, яку називали росіяни. Вони, в принципі, прив'язуються до вільнюського саміту НАТО, який відбудеться 10-11 липня. Тому вони декілька дат вкидали в інформаційний простір. Це 5 липня, це 7 липня, і це, відповідно, 10 липня чи 9. І 5 вони форсили активно якраз 4 числа. Угу. Тобто ми можемо знову очікувати активні вкиди. От, до речі, чого очікувати? Сьогодні Захарова заявила, я процитую, що саміт НАТО мав би присвятити саме цій темі основну увагу, адже в зоні прямої поразки виявиться переважна більшість членів Альянсу. Це можна вже розцінювати як пряму погрозу? Це можна розцінювати як безпосередньо ядерний шантаж. Тобто Росія прямим текстом погрожує світу ядерною катастрофою, великою ядерною катастрофою, і таким чином намагається заблокувати атлантичну інтеграцію України, намагається заблокувати військову допомогу Україні і так далі. Тобто, звичайно, те, що вони намагаються звинуватити всьому Україну превентивно, це всього-навсього гра на публіку, але прямим текстом росіяни кажуть, що так, можлива ядерна катастрофа на найбільшій атомній електростанції Європи. І таким чином ця тема активно форситься в публічному просторі, щоб знов-таки прив'язати це до допомоги Україні, до підтримки України, і таким чином якимось, можливо, це заблокувати. Питання в МАГАТЕ. Чому вони не бачать загрози? Їх не водять туди, де ця вибухівка? Чому наша розвідка бачить загрозу? МАГАТЕ каже, що все в порядку. Ну, дивіться, ми зараз з вами можемо наступне сказати чітко. Інспектори МАГАТЕ чергують на Запорізькій атомній електростанції вже понад рік. Запорізька атомна електростанція де-факто є військовою базою російської армії. І керують усім там люди зі зброєю. Інспектори МАГАТЕ зброї не мають і, відповідно, перебувають там, ну, в доволі специфічному становищі. А вони дають прямі відповіді на прямі питання. Тобто, чи бачили ви вибухівку у басейні охолоджувачі? Наприклад, у них питають. Вони кажуть, ні, ми її не бачили там. А росіяни цього роблять заяви, що інспектори МАГАТЕ взагалі не знайшли жодної загрози на Запорізькій атомній електростанції. Але я хочу вам нагадати, що от якраз 4 числа наш генеральний штаб повідомляв, що є ознаки замінування даху сховища ядерних відходів. Чи були там інспектори МАГАТЕ на даху цих сховищ? Ні, не були. Чому вони туди не потрапили? Бо вони не знають дороги, чи тому, що їх туди не супроводили люди зі зброї, які там всім керують? Я думаю, що питання, відповідь на це питання очевидна. Абсолютно. Але коли прогнози росіян не справдились, вони почали вигадувати якісь виправдання. Ну, чому 5-го нічого не сталося? Буцімто з Банковою зв'язались європейські лідери, застерегли. Оце також якийсь пропагандистський хід, показати, що Київ керується Заходом, і навіть цей нібито теракт теж керується Заходом. Ну, абсолютно вірно. Це один з аспектів, тому що вони регулярно вкидають в інформаційне поле різні підтвердження в лапках того, що Україна перебуває під зовнішнім керуванням. І серед цих вкидів, що Україна там запланувала теракт, були вкиди про те, що він погоджений нібито із західними кураторами якимось там. Але я не виключаю, що росіяни просто дзеркалять зараз всі ці
історії і просто перекладають на Україну те, що вони, мабуть, самі переживають. Можливо, я не став би виключати того, що Росія і Кремль отримав якісь однозначні сигнали від наших західних партнерів щодо неприпустимості провокацій на ядерному об'єкті. Можливо, і так, але вони продовжують просувати тему, що Україна планує підривати Запорізьку електростанцію. Ми вже казали, що одна з причин – це саміт в Вільнюсі, підігрівають цю тему перед ним. Але ж вони використовують аргументи, які на голову не налазять. Вони намагаються виправдати, що Україна має підірвати реактор ядерний на своїй території. Як може таке бути, що люди вірять, що Україна може підірвати свою АЕС? Знайшла вже значна частина людей в світі, які повірили, чи принаймні мали якісь сумніви щодо того, хто підірвав Каховську гідроелектростанцію понад місяць тому. Ви ж пам'ятаєте заголовки навіть в авторитетних західних медіа, які зводилися до того, що Україна та Росія звинувачують один одного у підриві Каховської ГЕС. А відповідно, хто це зробив, достатніх доказів немає, да? Щодо жодної сторін. Хоча Україна і попереджала, як і цього разу, і попередні рази, і президент особисто звертався до всього світової спільноти, і до західних лідерів, що можлива така катастрофа. І наша розвідка неодноразово про це попереджала. І ми навіть попереджали, точніше, головне управління розвідки говорило про те, що саме заміновано, і коли воно було заміновано, і ким воно було заміновано, якими російськими підрозділами. Тим не менше, в принципі, цю історію з Каховською ГЕС росіяни змогли максимум для себе викрутити в інформаційному плані. Зараз вони намагаються зробити те саме з Запорізькою ГЕС, але цього разу Україна веде більш активну комунікацію в плані наявних загроз, тим більше, що вони можуть бути навіть більш серйозними, ніж минулого разу. Ще один фейк, який ширить пропаганда РФ, що Україна буцімто намагається підкупити співробітників Запорізької АЕС і саботувати їхню роботу. Погрожує співробітникам, мовляв, таким чином намагаються зірвати перезапуск енергоблоків. Це вже якісь нові вигадки і для іншої аудиторії? Ні, це частина однієї кампанії щодо того, що Україна готує нібито диверсію на Запорізькій атомній електростанції. З основу цього фейку було взято повідомлення, справжнє повідомлення Служби безпеки України, яке просувалося в тому числі прес-службою «Енергоатому». Наші спецслужби і компанія «Енергоатом» намагаються вийти на контакт зі співробітниками Запорізької атомної станції, які або виїхали з окупованої території, або дещо перебувають, тому що зараз на атомній електростанції перебувають не всі співробітники, які перебували там понад рік тому, під час захоплення цієї станції. Відповідно, для отримання більш оперативної інформації про те, що там взагалі відбувалося, можливо, якусь додаткову інформацію отримати. Росіяни це не розцінюють, а в інформаційному полі представляють як намагання Служби безпеки України завербувати співробітників АЕС для того, щоб вони там якісь погані речі робили, наприклад. Да? Це, звичайно, повний фейк, тому що спроби наших енергетиків, наприклад, да, відновити контакт з співробітниками АЕС, які там, наприклад, на даний момент вже там не працюють де-факто і не можуть виконувати свої обов'язки. Це абсолютно нормальна, абсолютно прогнозована історія, і жодних тут подвійного чи потрібного дна тут немає. Але, тим не менше, вони навіть робили фейки, що нібито комусь з телефону гарячої лінії СБУ, розумієте абсурд цієї ситуації, що з номера гарячої лінії якомусь співробітнику хтось подзвонив і намагався його там завербувати і отримати якусь розвідувальну інформацію. Це повна несенітниця. Але підсумовуючи, ми маємо все одно велику інформаційну атаку з приводу АЕС Запорізької від Росії. І наші люди від цього страждають, тому що, подивившись, почитавши новини, якісь прогнози 5 липня, я знаю багатьох своїх друзів, які не спали майже всю ніч. Вони позакривали всі вікна, тому що боялися, що щось станеться. Позакривали вікна в Києві, в
принципі, далеченько від Запоріжжя, але все одно всі люди в стресі. Як реагувати нам на цю інформацію, на ці укиди? Ну, я хочу нагадати, що і наше Міністерство охорони здоров'я, в першу чергу, вже дало всі необхідні рекомендації з огляду на оцінку тих ризиків, які реально існують. І те, що люди там зачиняли вікна превентивно, в цьому нічого поганого я не бачу особисто. Але з приводу йодідокалію і так далі, всі ці вже поради дали спеціалісти відповідні. І хочу я на одну таку річ звернути увагу, що ці всі емоційні перевтоми, ці стреси, які провокують росіяни, це теж частина їхньої мети з такого емоційного вимотування, з деморалізації українців, з залякування нас, щоб ми були виведені з ладу емоційно, щоб ми не мали сил на спротив. Оце те, що вони добуваються, в тому числі такими інформаційними кампаніями. Тому все, що ми можемо робити, це продовжувати робити свою справу, продовжувати підтримувати нашу армію, значить, і робити все, що кожен на своєму місці робить для нашої перемоги. Так і робимо, і не ведемося на провокації росіян. Пане Сергію, ми вам дякуємо. Представник Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки Сергій Жуков був з нами на зв'язку. Ми продовжуємо марафон.